Пане міністре, пане депутате, ваша магніфіценція, пане ректоре, високовчена рада, гості, присутні, шановні претенденти на високі почесне звання. 13 грудня поточного року кафедра стрільби та технічних видів спорту нашого університету на своєму засіданні висунула кандидатуру і обговорила питання про надання гросмейстеру Білявському Олександру Генріховичу почесного звання доктор оноріс кауза нашого університету. Підтримка цієї кандидатури кафедрою базується на таких фактах життя претендента. Олександр Білявський – видатний представник Львівської шахової школи, один з найсильніших шахістів України в цих часів, рідний спортсмен світового рівня 70-90-х років минулого століття і випускник кафедри 1976 року. Білявський Олександр став майстром спорту Радянського Союзу у 14 років, а 21 рік вже був міжнародним гросмейстером. З 1990 року заслужений майстер спорту. Шахові перемоги у претендентів. Чемпіон світу серед юніорів 1973 року у Великобританії. Триразовий чемпіон світу серед студентів у складі збірної команди Радянського Союзу 74-го, 76-го, 77-х років. Чотириразовий чемпіон колишнього Радянського Союзу 74-го, 80-го, 87-го і 90-го року. Чемпіон СССР серед шахових команд. Переможець Кубок європейських чемпіонів серед шахових команд. Дворазовий чемпіон спартакіади народів Радянського Союзу у складі збірної команди України 79-го і 91-го року. Дворазовий чемпіон Європи у складі збірної команди. Чотириразовий переможець всесвітніх шахових олімпіад у складі збірної Радянського Союзу 82-го, 84-го, 88-го і 90-го року. Дворазовий чемпіон світу у складі збірної команди 85-го і 89-го року. Виразовий переможець команди в матчі збірна Радянського Союзу збірна світу 84-88 року. Виразовий чемпіон Словенії 94-2002 року. Срібний призер чемпіонату Європи у складі збірної команди України 92-му році. У 1984 році показав свій найкращий турнір рейтингу у світі з результатом 2863 бали. Переможець загалом 32 міжнародних шахових турнірів. У 1983 році він у матчі між претендентами на світу шахову корону поступився майбутньому чемпіону світу Гарі Каспарову. Так кілька слів про тренерську діяльність. Претендент має звання заступник тренера ФІДЕ з 2004 року. Тренував Анну Мозичук та багаторазового чемпіона Франції Вашія Награва. Тренував Марію Музичук, коли вона стала чемпіонкою світу у 2015 році. У 1993 році був тренером консультантом Гарі Каспарова під час матчу із Найджелом Шортом. І з 1 січня 2024 року готуватиме збірну команду України до найвищих міжнародних змагань. Окрім того, також науковцем, я би так сказав. Автор багатьох наукових розвідок про досконалення шахової гри. Він вважається відомим у світі майстром динамічних атак у шахах. Популяризатор популяризації не тільки шахів, а й всесвітньої історії, економічних знань, займається перекладом з латинської мови. Отже, прошу високу вчену раду підтримати дане подання. Дякую, пане професоре. Дорогі друзі, шановні пані і панове, така група підтримки. Дивіться, сам Степан Новимука, голова облвиконкомодоні, так, пане Степане Антоновичу? Чарівна студентка університету третього віку нашого зоряного університету Марта Літинська. Боже, оплески! Ви маєте, пане Адріане, ще шанс закінчити разом з пані Мартою наш зоряний університет. Випускник того сусідського університету імені Франка Адріан Михальчишин.
Дорогі друзі, згідно протоколу до інавгураційної промови запрошується Олександр Міняш. І в нього ще є одна невеличка дрібничка. Ми всі разом оплесками вітаємо вас з повноліттям. Напередодні панові Олександру виповнилося всього-навсього 70 років. Всіх людей, коли я ставлюся щирою повагою. Я навіть не очікував, що така кількість людей буде присутня сьогодні працівного. Все моє дитинство та юність проходили навколо цього будинку. Я подивився на Google Map, будинку, де я народився, на Авдіївка 3, в нього 400 метрів назад. В будинку, де я почав вчитися грати в шахи, але Палац Піонерів на Проспекті Свободи теж 400 метрів на схід. Мої перші великі успіхи, пов'язані, дійсно великі успіхи, пов'язані з тим часом, коли я навчався в цьому університеті, тоді він ще називався Інститут фізичної культури, з 72-го по 76-й рік. В 75-му році, ще навчаючись в цьому інституті, я досяг вищого спортивного звання в шахах, звання гросмейстера. Тут спочатку Радянського Союзу, потім міжнародного гросмейстера. І завдячуючи цим успіхам, мене вважали на заході представником знаменитої радянської шахової школи, найсильнішої у світі. Тільки мушу зізнатися, шановному панству, що я такої школи ніколи в своєму житті не бачив. Бо що асоціюється з поняттям школи? Це методичні посібники, це підручники, це система підготовки вчителів і інших навчальних кадрів. Нічого цього в Радянському Союзі не було. Я перший свій підручник з дебютів, шахових дебютів, придбав у віці 15 років. Я на той момент вже був майстер спорту в Радянському Союзі. Хто в мене був вчителем? Вчителем у мене був Віктор Карп, який працював вчителем історії в Вінниці, в середній школі. Вільний від роботи час він приймався дитячими шахами у Львові. І в Палаці Піонерів ми з ним познайомилися. Так що ж дозволило Радянському Союзу вийти на перше місце у світі у шахній грі? У першу чергу, це всеохоплююча піраміда шахових змагань. Вона починалася з першовських районів. Найкращі з районів брали участь в першості міста, з першості міста найкращі брали участь в першості області, з першості області в першості республіки, з першості республіки в першій лізі чемпіонату Радянського Союзу. І тільки з першої лізі чемпіонату Союзу потрапляли кращі з найкращих в вищу лігу чемпіонату Радянського Союзу. То зрозуміло, що ті, хто потрапляли в вищу лігу Радянського Союзу, навіть якщо вони не читали жодної книжки, вони вже навчалися грати в шахи. Тому я би присвоїв радянській шаховій школі ім'я Чарльза Дарвіна. Бо вона впевнено довела, що природний добір працює і призводить до виживання, як висловився сам Дарвін. Найчутливіших до змін. Тобто тих, хто швидко навчається, в тому числі і долати нові перешкоди. Мені завжди здавалося дивним, що Радянський Союз заохочував конкуренцію у спорті і тому мав чемпіонів світу у багатьох видах спорту і водночас пригнічував всяку конкуренцію виробництві, особливо товарів широкого вжитку. І тому важко було знайти у продажу, бо то подає одну якісну пару меж. В
Була іншими факторами, що сприяли надзвичайним успіхам Шахової школи в армії. Було щасливе поєднання радянської державної пропаганди та відсутності капітальних витрат на шахи. Державна пропаганда прихильно ставилася до шахів, заохочуючи людей вивчати правила гри, а відсутність капітальних витрат на будівництво стадіонів, басейнів, спортивних майданчиків тощо, робили захоплення шахами дійсно масовим явищем. Люди грали у шахи на робочих місцях, в обідню перерву та на лавках і банках. Поєднання такої масовості з системою природного добору дозволяло відібрати багато конкурентоздатних гравців з 300 мільйонів населення Радянського Союзу. Щоправда, у 1963 році з'явилися перші відділення шахів у системі дитячо-юнацьких спортивних шкіл, в яких школярі могли навчатися грі в шахи після уроків у школі. І я туди ходив, бо мій вчитель дістав там посаду тренера шахів і скінчив свою кар'єру як вчителя історії Рубіверці. Але після цього говорити про якусь знамениту систему підготовки кадрів не було жодних підстав. Оскільки в інших країнах світу не притягали теорію Дарвіна для виявлення шахових чемпіонів своїх стран, країн, то якість їхніх шахістів не дозволяли їм конкурувати з радянцями. Зато в них був багато вибір гарних мешків. Почисленні виробники мешків без Дарвіна знали, як важко треба працювати, щоб бути успішним на ринку. Варто зауважити, що коли радянська система природного добору почала застосовуватися в Україні з 1,5 мільярдів населення, то через деякий час китайці вийшли на перші місця у світі і серед чоловіків, і серед жінок. Але з цього виникає питання, як країнам з меншою кількістю населення, ніж у Китаї, готувати конкурентоспроможних спортсменів, зокрема шахістів. Відповідь дала маленька Вірменія, яка першою у світі запровадила у середньоосвітніх школах викладання шахів як основного предмету. У Вірменії розробили методичні посібники та підручники для усіх класів, а головне – запровадили підготовку вчителів. У такий спосіб усі школи Вірменії дістали кваліфіковані викладацькі кадри. Тому не слід дивуватися, якщо ми почуємо, як маленький вірменський Давид долає великого китайського Голіафа. Чи слід після війни запроваджувати в наш шахи основним предметом у середньоосвітніх школах? Відповідь на це питання залежить від того, як ми оцінюємо суспільну користь від навчання грі в шахи великої кількості українців. Я замислився про суспільну користь шахів, коли засмутився, побачивши, як американський гросмейстер Патрік Вольф розважав акціонерів компанії на запрошення її власника, легендарного інвестора Ворена Баффета. Патрік грав сеанс одночасної гри, зав'язаними очима, з 6 охочими акціонерами. Неподалік фокусник, хто ховав, хто витягував зайця за вуха з капелюха. І здивована публіка ніяк не могла збагнути, куди дівається той зайця. Тоді я подумав, невже суспільна користь шахів полягає лише у тому, що вони здатні дивувати або розважати публіку. Розмірковуючи про суспільну користь шахів, я дійшов висновку, що вона тим не менше існує і полягає в тому, що людина, яка досконалюється у шаховій грі, навчається швидше засвоювати нові навички. Це може бути надзвичайно корисною властивістю, якщо у цьому виникає життєва потреба. Процес вдосконалення у шахах вимагає більш послідовних зусиль, ніж у завданнях меншої складності. Вже в наші дні людина протягом життя буде один раз змушена змінювати професію. По мірі розвитку штучного інтелекту, ще багатьом людям у світі знадобиться навчатися нові професії, скоріше за все, навіть не один раз протягом життя. Тоді виникає суспільна потреба, щоб таке перепрофілювання здійснювалося якомога швидше. Це економить кошти суспільству і зберігає нервову систему тому, хто навчається. І якщо це так, то шахи доцільні як повноцінний предмет у середній школі. І це незалежно від того, в якій мірі це допомогло у відборі талановитих українських шахістів. Я вірю, що академічні дослідження на цю тему, в тому числі і в цьому університеті,
доведуть ґрунтовність тези про здатність людей, що вдосконалювалися у шаховій грі, швидше набувати нові навички. Віват академія, віват професорис. Ярослава Степановича, так, правильно, з правої руки. Блискуче. Завідувачу кафедри запропонував шукати в Штатах місце професора почесного на кафедрі шахів. Поки вдягається диплом рішенням ученої ради Олександру Білявському присвоєно звання доктор Конорі Скауза Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Боберського. 23 грудня, 23 грудня. Дякую. А зараз, шановні пані,